Всім доброго дня. В даному відео я покажу розпаковку акумуляторної батареї до ноутбука Siemens, Fujitsu Siemens H531. Здається, так моя модель називається. А от, яку я заказав в Україні в інтернет-магазині Record Market. От, прийшла вона мені посилкою новою поштою. Так, заплатив я за посилку. 36 гривнів за доставку і 46 гривнів за наложений платіж. Наложений платіж склав або ціна і на даний момент 1280 гривнів. Там, брав по акції. Ось. Значить, йшла вона до мене. Заказав я по телефону, ну, на сайті. Зі мною зізвонилася. В той же день вона і вийшла. Обробився заказ і вийшов. Йшла зі Львова на Коваль. От. Сьогодні 6 жовтня 2016 року я відео знімаю. Так. От вона прийшла в такій коробці. От коробка, в принципі, якщо так от взяти, вона... Батарея не болтихається. Тобто упаковка дійсно хороша. Якісна. Є один поролончик зверху. Сама батарея. Інструкції, документи. І поролончик такий от подвійний знизу. Упаковка хороша, ставлю плюс. Претензій до упаковки немає. В комплекті в нас йшли такі документи. Перший. Laptop Battery Instruction Manual. Інструкція на англійській мові про батарею. І з другої сторони на китайській. Так, а це в нас, напевно, що да. Це чек-гарантія від магазина Record. Record Market. .com.ua а також allbattery.com.ua. Наскільки пам'ятаю, батарея allbattery бренд. Ось. Якщо не зміняє пам'ять, здається, там елементи мали стояти від Panasonic. Не знаю, побачимо, як воно у нас буде в експлуатації. Ось така от тонована упаковочка. Все чітко, ніде нема слідів, що її здирали. Ось, давайте її розпакуємо. От наша батарейка до акумулятора. Акумуляторна до ноутбуків, верніш. Так, що тут можна прочитати? Не знаю, чи вам видно, чи ні. Так. Отут от модель батареї FPCBP. Це є модель, напевно, що найменування товару, вірніше. 250. От моделька, я бачу, найменування, воно збіглося з чеком гарантії. Ємкость 5200 мА. Так, що тут ще можна прочитати цікавого? Де зроблена літій-іонна батарея. От ємкость 10,8 вольт. От, для моделей А530, 531, ну і так далі. От. От такі от маркування, що тут є. Ну, власне, це є, напевно, серійний номер. Ну, наразі все, що хотів сказати. Дякуємо за увагу. На все добре.